Приєднують останні запчастини, натирають до блиску і готують до відправки замовнику. На Смілянському машинобудівному заводі з гордістю наклеюють на своє дітище тістомісильну машину марки L4 HTV ювілейний 10-тисячний номер. Хоча підприємство виготовляє широкий спектр обладнання для харчової промисловості, та цією моделлю пишаються особливо. Стояла задача перед нашим колективом ізготовити машину доступну, просту в експлуатації, ну, хорошого качества. Поэтому сейчас коллектив завода держит марку и качество, и хорошую производительность, и самое главное, чтобы она была доступна и удобна в эксплуатации. Нашим заводом, конструкторским бюро, была разработана тестомесильная машина емкостью 140 литров марки L4 HTV. В начале ее разработки никто даже не мог предположить, что она будет пользоваться такой огромной популярностью. Сегодня у нас небольшой праздник. Коллектив завода изготовил 10-тысячную машину L4 HTV. Что можно сказать? Машина простая в эксплуатации, пользуется огромной популярностью. Еще не один десяток лет, я уверен, она будет стоять у нас на производстве. Вот на этом участке работает бригада Захарченко. Огромное ему спасибо. Спасибо всему коллективу за удачную работу, хорошую работу, качественную работу этого аппарата. Смілянський машинобудівний завод спеціалізується на виготовленні техніки для всього агропромислового комплексу. Не одне десятиріччя випускає обладнання і для хлібопекарської галузі. Цифра 10 тисяч не говорить о общем количестве производимых машин на нашем предприятии. 10 тисяч – это одной машины, одной модели из всего ассортимента производимых на нашем предприятии тестомесов. И такое количество говорит не о том, что они быстро изнашиваются и так часто продаются. Их ресурс намного больше. Ресурс этой машины больше 10 лет работы. При нормальной эксплуатации это и 15, и 20 лет. Поскольку, посещая хлебопекарные предприятия, мы видим машины, которые покупались еще в начале 2000-х. Уникальность этой машины в том, что она полностью собирается вручную. Все узлы, все детали, как и сама сборка тестомесильной машины, производится вручную. И уже на протяжении 25 лет мы ее реализуем с года в год, и потребность не падает. Проанализировав реализацию данной машины, я с уверенностью могу сказать, что не еще не один год мы будем продолжать ее производить. Да, мы думаем о каких-то доработках, о какой-то модернизации, но в целом машина будет в таком виде, в котором она есть. Она устраивает потребителя, она недорогая, она легкая в эксплуатации, она простая в обслуживании, в ремонте, она доступна. Это то, что нужно потребителю. Нашу машину L4 HTV знают во всех странах постсоветского пространства, и не только, и также на европейских странах. Кстати, так получилось, что эта машина сегодня будет отгружена на Литву, город Каунас. Мы уже сообщили об этом, о этой юбилейной машине заказчику. Они рады, что именно им попала эта машина. Поэтому хочу, пользуясь случаем, поблагодарить весь коллектив, который работает. Хочу поблагодарить тех людей, которые уже не работают, находятся на заслуженном отпуске, которые принимали участие в разработке, осваивали эту машину, которые запускали производство, которые даже, наверное, и представить не могли, какой популярностью будет пользоваться эта машина. Уже больше 20 лет сборка тестомесильной машины марки L4 HTV відбувається вручную на предприятии. Складові до неї також виготовляють на Сміламаш. Тож цю модель по праву тут вважають унікальною, адже аналогів у неї немає. Крім смілянських машинобудівників, її більше ніде не випускають. На даний момент йде відвантаження готової продукції для хлібопекарної галузі, а саме тістомісильних машин. Хочу відзначити, що в цій партії йде на відвантаження тістомісильна машина марки L4 HTV, серійний номер якої 10 тисяч. Машина була розроблена в кінці 90-х років і спочатку вже 2000-х років вона пішла повністю в серію. Вона замістила на ринку, попередня машина у нас була марочка А2 HTM,
була більш детально доопрацьована, покращені її зовнішній вигляд, змінена конструкція місильного органу, що дало змогу на хлібопекарних підприємствах робити якісний заміс тіста, опари. Знаменне те, що ця машина на сьогоднішній день користується значним попитом. Мінімум відвантаження в місяць у нас це 30 штук, максимум 65 штук. Біографія реалізації даної машини, марочки, як я зазначив, L4 HTV, дуже значна. Вона поширена на всіх хлібопідприємствах бувшого СНГ, Союзу, а також йшла на експорт. Дана машина працює як в Сполучених Штатах, як в Монголії, Болгарія, Литва, Рига, Естонія. І користуються заслуженим попитом. Поряд із агрегатами-ювілярами на Сміламаш впроваджують виробництво і новий асортимент продукції. Так, 2019 рік увійде в історію заводу як початок виготовлення тут БДФ-контейнерів. 10 місяців тому на ПрАТ Смілянський машинобудівний завод взялись за розробку і виготовлення зовсім нової для цього підприємства продукції. Вже зараз можуть з упевненістю сказати, що налагодили серійне виробництво. Конструкцію постійно удосконалюють. Наприклад, якщо спочатку виготовляли з гнутого профілю, то нині на прохання замовників внесли зміни у конструкторську документацію. Тепер контейнери мають рівні борти. Ринок БДФ-контейнерів смілянські машинобудівники прагнуть завойовувати саме якістю та швидкістю виготовлення продукції. На Сміламаш готові до викликів часу, тому впевнені, що продукція заводу буде завжди затребувана та конкурентоспроможна.